Юлія Іщук, чемпіонка України з нігтьового мистецтва 2017 року, суддя чемпіонатів, інструктор, майстер манікюру із 15-річним стажем. Ми раді вітати вас у нашій ранковій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні поговоримо про манікюр. Ви знаєте, чимало людей завжди вважали, що манікюр – це суто жіноча тематика. Тобто за нігті піклуються тільки дівчата. Але ж виявило, що не тільки дівчата, але й чоловіки зараз уже сучасні. Чоловіки можуть робити манікюр. Обязательно. Обязательно. Манікюр – это в первую очередь гигиена, да, это уход за ногтями. И мужчины не исключение, они точно так же делают манікюр, как и женщины. Але чоловічий манікюр, я так розумію, відрізняється, щоб зараз чоловіки не сказали, що ні, ми фарбувати нігті червоним не будемо, яким би це трендовим колір не був цієї осені. Да, манікюр мужчин – это классический маникюр, потому что другие виды маникюров мужчинам не подходят, только классика. Ось ви сказали тільки класика, і я розумію, що чимало про манікюр я ще не знаю. Є класичний вид, ось про нього хочеться дізнатися, а потім ще й про інші види, чи багато їх. Да, существует, ну, тех, которые мы знаем, это самые популярные – это три вида маникюра. Есть европейский маникюр, который является необрезным. То есть это маникюр, когда апельсиновой палочкой аккуратненько отодвигается кутикула, специальными жидкостями счищается, и на этом все. Что всем он подходит? Европейский он подходит, ну, я думаю, что больше всего он подходит деткам, так как... Тобто дітям також можна робити манікюр? Конечно, обязательно, потому что у деток очень часто кутикулка и птериги разрастаются так, что иногда бывают трещинки, и они доходят до живых клеточек, лопаются, и, соответственно, возникает параница, это воспаление около ногтевых валиков. Поэтому иногда и деткам тоже можно аккуратненько отодвинуть, особо не давя на ногтевую пластину, потому что кутикула находится возле корневой зоны. Корневая зона, она очень мягенькая у нас, поэтому деткам это нужно делать очень бережно, осторожно, желательно после ванной. Зрозуміло. Європейський манікюр – це не обрізний, який ми робимо за допомогою апельсинової палички. Це запам'ятали. Наступний. Следующий вид манікюра – це манікюр класичний. Класичний манікюр – це, я вважаю, король всіх манікюрів, тому що він є найбільш безпечним видом. А виконується він з допомогою ножничок, да? Тобто обрізний. Це класичний обрізний манікюр. Кутикулку ми срізаємо ножничками, боковые валики, огрубевшие части мы срезаем ножницами и зашлифовываем боковые валики, ороговевшую кожу пилочкой с помощью специальных средств. Угу, зрозуміло. Ну, ось, мабуть, класичний знають усі. Пам'ятаємо ще з дитинства, і мама собі такий робила, і ми зараз собі такий робимо. Який же третій? Чим здивуєте? Следующий вид манікюра – це комбінірований вид. Угу. То есть мы комбинируем ротационный инструмент, то есть вращающийся, это вот наши аппараты, современные фрезера. Яка гарна назва, рокаційний інструмент. Якби мені сказала майстер, що зараз візьме свій рокаційний інструмент, я б сховала свої ручки поглибше в кишені і сказала, ні, не дам нігті. Да, ну на самом деле не все так страшно. С помощью наших фрез и наших модных аппаратов сегодня мастера маникюра очень усовершенствовали технику. И, во-первых, это стало гораздо быстрее, качественнее, но есть и минусы, потому что многие мастера не умеют пользоваться фрезерами и очень часто совершают пропилы на ногтевой пластине, которые ведут за собой некоторые последствия. Тобто до цього типу манікюру необхідно з пересторогою трошки ставитись, іти тільки до досвідченого майстра? Только идти к мастеру, который прошел курсы у профессиональных инструкторов. Ну и, соответственно, как бы этот вид маникюра, он точно так же подходит всем, кроме мужчин. А чему человекам не подходит? А мужчинам не подходит, потому что не все мужчины любят отполировать свою ногтевую пластину. А так как мы будем идти фрезой, иногда касаясь ногтя, им это может не понравиться, потому что там, где касается фреза, мы снимаем жировой липидный слой и, соответственно,
их ногти становятся не такие глянцевые, а иногда бывают матовые. Поэтому мне всегда это нравится. И плюс ко всему, болевой порог у мужчин немножко другой и немножко другое строение. Поэтому мужчинам лучше всего это только классический маникюр. Они с ним себя чувствуют гораздо комфортнее. Зараз хочу ще поговорити про міфи. У манікюри перед тим, як робити покриття, завжди можна начитатися в інтернеті чимало поради у таких лапках про те, що не можна руки мошити до та після покриття, не можна займатися хатньою справою вже увесь період. Якщо не будете займатися хатніми справами, якщо не будете мочити руки, то ваш манікюр протримається більше, ніж місяць. Ну, на самом деле, если профессионал правильно выполнил свою работу, то вашим ногтям ничего не грозит. Это неверно, что перед процедурой не мыть руки. Ну, я всегда люблю думать логически, поэтому я считаю, что перед тем, как добраться в кабинет мастера, в любом случае клиент был в автомобиле, в общественном транспорте, открывал ручки, закрывал двери, да, и в любом случае руки... Они грязные, поэтому их следовало бы помыть. На носку это никак не повлияет вода, потому что мы пользуемся специальными дегидраторами, праймерами, которые подсушивают ногтевую пластину, если, допустим, на них есть там лишняя влага. И это абсолютно безопасно, это даже полезно помыть руки и обработать их специальными средствами перед выполнением процедуры. А ось після манікюру можна ручки мити? Обязательно, конечно, можна. То есть наши ногти, они уже защищены покрытием, поэтому им абсолютно ничего не грозит. Абсолютно. Поэтому с удовольствием мойте руки, мойте посуду. Всегда, конечно, я рекомендую это делать в перчатках, но только для того, чтобы верхнее покрытие, топ, который мы наносим на наши ногти, чтобы просто он не царапался и не мутнел. Только для этих целей. А так, пожалуйста, я думаю, что домашнюю работу никто не отменяет. Ось так, дівчатеньки, я думаю, що наша оця відмазочка невелика, що я не буду займатися хатньою справою, я манікюрчик зробила, тепер не спрацює. Тепер чоловіки знають, що можна займатися хатньою справою, але з невеличкою поправочкою у рукавичках. Дякуємо вам, що сьогодні завітали до нашої студії, що поділились секретами гарного носіння покриття, поділились про те, які є види манікюру. Я думаю, що тепер і чоловіки, і жінки знають, що це не суто жіноча тематика, і чоловіки також зможуть більш відповідально відноситись до гігієни власних ручок, гігієни нігтів. Дякуємо вам за нашу сьогоднішню розмову.